Привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Найближчу годину будемо говорити про хуситів і Україну. При всій повазі до хуситів, все ж таки, Україна нам ближче, бо ми тут живемо і нікуди не збираємось. Значить, найближчу годину Катерина Соляр і Роман Цибалюк тут поруч з вами. Так, ми працюємо для вас. І, власне, давайте розберемось, тому що, насправді, ми маємо певною мірою історичне рішення, тому що вперше підписані гарантії безпеки між Україною та Великою Британією, які будуть діяти найближчі роки, можливо, місяці, скоріше, роки, до того моменту, поки Україна не вступить до Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО. Як сказав Рома, Україна нам все ж таки ближче, тому що в центрі прийняття рішень зараз ми знаходимося. Ну і в цьому центрі прийняття рішень сьогодні перебуває Ріші Сунак, який прилетів до нас з гарними новинами. Ну, по-перше, прилетів до нас для того, щоб певно розказати, як відбувалася вся та сутичка з хуситами. Ну а по-друге, для того, щоб ще раз підтвердити те, що Британія і Україна пліч-о-пліч, як друзі і союзники, стоять у цій війні поруч і дають відсіч одному нашому клятому ворогу, які живуть у нас тут поблизу з нашим кордоном. Ну, а по-друге, сьогодні Україна і Британія підписали безпековий договір, який діятиме до вступу в НАТО. Тобто, в першій годині я говорила про те, що ми би хотіли отримати запрошення до НАТО, а тепер ми маємо прямо затвердження, договір конкретний, підписаний, який каже, що ми будемо з вами до НАТО. І, мабуть, треба додати декілька деталей. Зокрема, цей документ включає обмін розвідданими, кібербезпеку, медичну і військову підготовку наших солдат і офіцерів, а також співпраця в оборонно-промисловій галузі. І це, як на мене, досить важливо. Цікаві, є там статті, які певною мірою вони такі є контроверсійними, що я маю на увазі. От, наприклад, документ передбачає, що будь-яке майбутнє російське вторгнення, оця майбутнє. Фраза «майбутнє», вона мене трошечки напружує, але тим не менше. Хотілося, щоб в майбутньому більше не було ніяких російських вторгнень. Так, то, мабуть, це все якраз нас наштовхує до того, що цю війну ми, звичайно, будемо отримувати військову і військово-технічну допомогу, але, тим не менше, воювати нам наразі придеться самим. А що там буде в майбутньому, хто його зна? Ну, з іншого боку, чому хто його зна? Україна була, є і буде. Так ось, значить, цей документ передбачає, що будь-яке майбутнє російське вторгнення порушить статут ООН і основоположні принципи міжнародного права, а також серйозно підірве євроатлантичну безпеку. Бачите, які ми важливі для євроатлантичної безпеки? Іншими словами, тут прям чітко вказано, що це протирічить безпековим принципам Сполученому Королівству, власне, тому вони нам і допомагають. І цікаво, значить, у разі збройного нападу майбутнього, підкреслюю, на прохання будь-якого з учасників цього документу відбудуться консультації протягом 24 годин для визначення заходів, необхідних для протидії або стримування агресії. Тобто, насправді, це все вже відбувається прямо зараз. Насправді, ми постійно знаходимося з нашими партнерами з Лондону в такій координації наших дій. І треба визнати, що англійці вирішили не чекати все ж таки наступного вторгнення і допомагають нам зараз. Зокрема, Ріші Сунак привіз пакет допомоги на 3,19 мільярдів доларів. Відповідно, це вже переведені фунти в американську валюту, яку, щоб ми розуміли об'єм суми, в принципі, мабуть, в доларах якось рахується простіше. Хоча, так, ми всі валюти переймаємо, тут це теж зрозуміло. Так ось, ці кошти будуть спрямовані на ракети великої дальності, це, мабуть, принципова річ. Вочевидь, Велика Британія читає газети, де пишуть про те, що Кім Чен Ын і решта злодіїв цієї планети постачають Росії такі ракети. Далі протиповітряна оборона, артилерійські боєприпаси, морські боєприпаси. І треба визначити, що окремо передбачено 200 мільйонів доларів на термінову, от, мабуть, треба наголосити на цій фразі, на термінову закупівлю та виробництво тисяч, це цитата з відповідного документу, військових дронів для України, включно з розвідувальними, ударними і
морськими безпілотниками. Мені здається, що це дуже і дуже наразі важливо. І Велика Британія стала першою державою з групи сіми, яка підписала відповідний документ. Мабуть, аналогічні документи будуть і з іншими державами. Єдине, що, як на мене, слово гарантії безпеки ми трошечки інше маємо під цим формулюванням. Ну, є як є, і треба не боятись називати речі своїми іменами. Знаєш, от подобається мені Британія, чесно тобі скажу. Жодного разу там не була, але дуже подобається. Подобається те, що в цій країні прослідковуються причинно-наслідкові зв'язки, які там нам показали і розпочинаються ще за часів Джонсона, який сказав: слухайте, от дивіться, якщо ви будете бити ракетами по території України, то ми надамо далекобійні ракети Україні. Продовжили бити по території України? Окей, ми передаємо далекобійні ракети. От мені подобається оця причинно-наслідковий зв'язок цей. Ну і, власне, це найбільший єдиний пакет від початку повномасштабного вторгнення, про який сьогодні оголосив Ріші Сунак. Тобто, більше, ніж американців? Ні, от єдиний пакет, який не шматочками нам передавався, а от єдиний такий великий пакет, який з початку повномасштабного вторгнення Велика Британія нам надала на ось ці 2,5 мільярди фунтів або ж на 3,15. Мені здається, що аналіз цього документу, він буде все ж таки неповним без маячні від Дмитра Медведєва, це Путіна-замінитель, колишній президент, начебто Російської Федерації. Він виступив з такою дуже різкою заявою у себе в Телеграмі. Там він зазвичай сипить прокльони і французам нещодавно дісталось, а зараз дісталось англійцям. І тут прикольно, що Російська Федерація, вона все ж таки всі якісь там протиріччя, складнощі в рамках західного світу, воно все прибере, тому що погрожують вони всім однаково. Але що тут написав Дмитрій Медведєв в своєму телеграм-каналі? Ну, по-перше, він прямо погрожує Ріші Сунаком вбивством, натякає, що могли б бути здійснені обстріли касетними набоями по Києву, де, власне, він зараз перебуває. Але з червоних ліній залишилися лише коричневі. Так, і якісь тут дивні паралелі з Білгородом, який більше ніколи не буде спати. Але отут є одне речення, яке, мені здається, воно потребує такого глибокого аналізу. Значить, що пише Медведєв? Надеюсь, наши извечные враги, наглые британцы, понимают, что размещение их официального, внимание, воинского контингента будет означать объявление войны нашей стране. Це цікаво, тому що таке враження, або Дмитро Анатолійович щось знає, або він біжить попереду потяга, але як би там не було, наразі західний світ, він такий дуже-дуже обережний в частині розміщення своїх контингентів на території України. І росіяни про це почали писати. Я розумію, що дехто подумає, що Медведєв, він просто трошечки не в собі, як завжди, але такі речі, вони не просто так з'являються, і щось мені підказує, що оця історія з гарантіями безпеки, можливо, це вже ближче до НАТО, тому що в державах Балтії, про які ми згадували попередню годину, після вступу теж ніхто не розміщував військові бази Альянсу. А зараз кого там тільки нема. Там навіть шведи зібралися відправити туди цілий батальйон, до того не чекаючи, коли вони офіційно завершують процедуру вступу до Альянсу. Там і німецька бригада розміщена. Натівська авіація зі всіх держав там постійно чергує за принципом ротації. І ось тут ми вперше чуємо про можливість розміщення саме військових держав НАТО на території України. Ну, я думаю, що хто буде перший, заявить про таке бажання офіційно, не обов'язково це робити на Майдані, можна зробити і в своїй столиці, той отримує на 100 років безкоштовну оренду військово-морської бази в Севастополі. Вигідна пропозиція. Погоджуйтесь, тим більше росіяни вже почали звідтам виводити потрошечки свої кораблі, ну, принаймні ті, які самостійно можуть плисти. Я тут не обмовився, бо російські кораблі саме плавають, вони не ходять.
Ну, або не плаваю. Тут вже два варіанти. Ну, і, власне, якщо ми вже згадали про Британію, то тут саме час згадати і про хуситів. Справа в тому, що Сполучені Штати, Велика Британія завдали масованих авіаударів по об'єктах хуситів у Ємені. Сталося це в ніч проти 12 січня. Збройні сили Сполучених Штатів і Великобританії вразили понад 6 десятків цілей, і удари наносилися за допомогою винищувачів. Робилося це ракетами «Томагавк», використано їх було понад 100. Ну і тут, власне, треба нагадати, що всі ці удари були відповіддю. Вони були відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів на міжнародні морські судна в Червоному морі. Понад 50 країн при цьому постраждали від 27 атак на міжнародне комерційне судноплавство. При тому уряди Данії, Німеччини, Нової Зеландії, Південної Кореї додали свої імена до заяви про удари за участю військових сил Британії і Сполучених Штатів. Ну і також вони відбувалися за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади і Нідерландів. При цьому, знову ж таки, хто може прийти на допомогу терористам? Звісно, ще одні терористи. Я маю на увазі кого? Я маю на увазі Росію, яка запросила термінове засідання Ради безпеки ООН на 12 січня у зв'язку з ударами США і Британії по Ємену. От і тепер вони чекають на Радбез ООН. Ну, а я нагадаю вам, що ця операція стала першою з 2016 року, коли Штати прямо вразили хуситів. Тут треба додати і пояснити, хто такі хусити. По факту, це таке єменське ДНР, яке створено іранськими аятолами на території, відповідно, Ємену. І от коли ухвалено було рішення трошечки їм пояснити, що атакувати цивільні суда немає потреби, і взагалі це заважає міжнародній торгівлі, то коаліція, це не тільки Велика Британія та Сполучені Штати, вони використали досить непоганий арсенал, і це 19 літаків, от я тут читаю, два або навіть три було підводних човна, один авіаносець, три ракетні есмінці, тобто дуже-дуже багато техніки і зброї, літаки «Авакс», повітряні танкери, ну, власне, все, що необхідно для того, щоб забезпечити цю операцію. Але мені більш всього цікавить, що, власне, використовувала Велика Британія. Тобто літаки «Тайфун», чотири борта, і вони складали високоточні бомби «Пейв-Вей». Тобто вимощений шлях, четверта модель, між іншим. Це я до того, що нам потрошечки треба більше і більше вивчати західні системи озброєння, бо з великою вірогідністю ми самі будемо їх використовувати. І, звичайно, про високоточні бомби Пейв-Вей ніхто офіційно не заявляв, але, мабуть, не випадково в цій угоді, про яку ми вже згадували, про гарантії безпеки, якраз іде мова про високоточні дальнобійні системи ураження. Тому, можливо, не тільки хусити, а й російські загарбники зустрінуться з Пейв-Вей. Кать, ти бачила, що в Росії вже думають про те, що прийшов час скидатись грошима на допомогу хуситам? Ні, не бачила, але давайте подивимося на це разом. Интересная перспектива, чтобы нам вернуть наши украденные 300 миллиардов, надо к ним прийти и их взять. Или отправить хуситов. Тобто ти думаєш, що в Білому домі подивилися ефір з Кабєєвою і подумали, що для них можуть прийти, до них можуть прийти хусити забирати 300 мільярдів росіян і вирішили діяти на упередження? Мені взагалі подобається формулювання російських пропагандистів. Вони іноді щось відправляють або щось роблять таке, начебто в них є відповідні можливості. Ну, насправді, цих 300 російських мільярдів арештованих, вони вже не російські, бо вони не належать Російській Федерації, бо вони не можуть ними користуватись. А якщо врахувати, що якраз західний світ так детально розробляє план, як конфіскувати ці гроші і направити їх на допомогу Україні, ну, в рамках всесвітньої справедливості. Тобто, росіяни, вони в цьому плані молодці, вони почали війну з НАТО, як неодноразово казали російські пропагандисти, але російський геніальний уряд, вони чогось за вказівкою Путіна на Заході розмістили гроші, в тому числі цих 300 мільярдів. Тому я розумію, що російські загарбники –
вони шукають по інерції, по традиції собі якихось братів. І китайці кажуть, що, в принципі, так, ми дружити будемо, якщо ми самі будемо встановлювати ціну на російський газ, який ви постачаєте до КНР. Їм, вочевидь, це не дуже сподобалось, хоча всі їздять на китайських машинах в Росії зараз. І от спроба якось звернутися до хуситів і сказати, що ось там на Заході є наші заарештовані гроші. Насправді вони вже не ваші, все йде до того, що вони будуть наші. Ну, тобто українські, а що ми зробимо на 300 мільярдів російських доларів? Ми купимо на Заході зброю. І буде такий от обмін для того, щоб справедливість на планеті була поновлена. Так, ми можемо повернути вам ваші гроші, але не грошима, а, відповідно, боєприпасами, які будуть, якби, знаходити вас, ну, де ви на той момент будете знаходитися. Будете знаходитись на окупованих українських територіях, будуть знаходити там. Будете знаходитися десь в районі Бєлграда, значить, будуть знаходити вас там. Ну, мало лі, як воно може бути. Ну, і тут ще одні вирішили теж сказати кілька слів стосовно Ємену. Із захисту хуситів? Із захисту хуситів, так. Ще одні, значить, захисники. Захисниця. От. В ночь на 12 января так называемая международная коалиция, а ее нужно называть нелегальной коалицией, во главе США и Британии нанесла ракетно-бомбовые удары по ряду объектов на территории суверенного Йемена, контролируемых хуситским движением «Ансар-Алла». В частности, сообщается о бомбардировках районов аэропортов Санэ, Хадейде, Таиза, порта Миди в провинции Хаджа. Реагируя на эти атаки, хуситы заявили о намерении нанести ответные удары по американским объектам в регионе. Подтвердились наши опасения о том, что позиция США в Совете Безопасности ООН по Красному морю лишь предлог для дальнейшей эскалации ситуации напряженности в регионе. Мы решительно осуждаем эти безответственные действия США и их союзников. Масштабная военная эскалация в районе Красного моря может перечеркнуть те позитивные тенденции, которые наметились в последнее время в процессе йеменского урегулирования, а также спровоцировать дестабилизацию ситуации по всему региону Ближнего Востока. Какой-то был, да? 27 атак. Позитив какой-то был просто. Насправді, от я коли чую Марію Захарову, то складається одна думка. Значить, по факту ми бачимо завершення формування цієї осі зла. Хто туди входить? Зрозуміло, Російська Федерація, Північна Корея, Іран разом з хуситами, бо по факту вони виконують їх роль. І, вочевидь, ну, додати туди слід Сирію Башара Асада, і от велике питання з приводу Китайської Народної Республіки. Вони начебто контактують зі всіма, в тому числі з цією вістю зла, але все ж таки багато хто вважає, що у них своя історія. І мені іноді здається, що китайці дивляться на це все і думають, мабуть, треба буде на якомусь етапі Володимиру Путіну прислати грамоту за те, що він настільки виснажує, послаблює Російську Федерацію, і коли прийде час повертати своє історичні землі, захист китайськомовного населення, то китайська армія буде йти до Уральських гір і не зустріне жодної людини, бо всі вони будуть відправлені на фронт, ну, принаймні, такі у них зараз проглядаються тенденції. Ну, що ж, ООН зберуть сьогодні, ще про щось спробують поговорити, ще бити себе п'ятками в груди, розказувати про те, що насправді терористи, вони зазвичай не такі терористи. Вони інколи бувають ще і добрі, і світлі, і білі, якщо би раптом хтось думав інакше. От, але, ну, поки вони намагаються, ми, власне... Ми спробуємо сьогодні у нашого гостя розпитати нашого експерта Давіда Шарпа з Ізраїля, як взагалі це впливає на ситуацію у світі. Тому що, з одного боку, це ще один конфлікт, а з іншого боку, можливо, коли
авіація держав НАТО показує, що все у них гаразд. І з бомбами, і з ракетами, і з волею головне. І це, власне, можливо, є початком того, що ця коаліція, ну, продемонструє поганцям цього світу, що за межі своїх кордонів краще не виходити. Давайте долучаємо до нашого ефіру експерта, військовий глядач Давид Шарп з нами на зв'язку. Пане Давіде, ми вас вітаємо і слава Україні! Здравствуйте, господа! Повністю солідаризуюсь з тим, що касається слава Україні. Давид, у меня вопрос к вам такой. Вот с одной стороны, получается, что еще одна война, в которой принимает участие западный мир, соответственно, это ресурсы, это деньги и так далее. Вот после того, как ну, официальная российская власть встала грудью на защиту хуситов, говорят, что это неправильно, нелегитимно и так далее, но вот российская пропаганда, они начинают вбрасывать такие темы, что вот видите, если надо, американцам и англичанам, они могут просто прилететь и разбомбить. А вот вам дают только или не дают снаряды 155-го калибра. Вот по вашему мнению, вот глобально, если посмотреть на вот это мировое, по сути, противостояние, еще один конфликт, это как это плюс-минус, или это вот какая-то общая, или один из элементов этой большой мозаики? Это один из элементов большой мозаики, безусловно. Более того, то, что американцы и британцы до сих пор не нанесли удар по хуситам, это был их прокол. Тут ведь конфликт же был развязан уже давным-давно, причем не только против Израиля, как вначале хуситы декларировали, как вначале они действовали, они фактически развязали конфликт против международного судоходства. Естественно, по наущению Ирана, это очень важно понимать, хуситы действуют в связке с Ираном и в качестве посланника иранцев. И вот здесь осторожная политика администрации Байдена, исходя из принципа «лишь бы не было войны и эскалации», которая, кстати говоря, имеет место и в отношении Украины, а мы об этом очень часто говорим, когда обсуждаем те или иные поставки вооружения Украине или, например, запреты на действия украинцев по, собственно, российской территории американским оружием. Эта же политика, этот подход имеет место в отношении Ирана и других очагов напряженности. Мы это наблюдали, однако важно понимать, что терпение американцев не безгранично. И сегодня они наконец-то сделали с большим опозданием, но тот ожидаемый и необходимый шаг. Это часть одной, в какой-то мере, часть вот этой большой мировой игры, где ведутся боевые действия на разных участках земного шара. Но я бы не связывал это с какой-то серьезной тратой ресурсов со стороны американцев. Это не те противостояния хуситами, это не тот фронт, где ресурсный дефицит может сказаться. Тем более, что если мы говорим о поставляемых Украине системах, например, то то, что поставляется, не поставляется Украине, не имеет отношения к воздушным боеприпасам воздушного нападения, которые используются против йеменцев. Но важный момент сегодня имеет место быть в мировой игре. И тут, конечно же, важен еще и дальнейший сценарий развития событий. Что предпримет Иран, что предпримут хуситы в ответ, и насколько решительными будут действия Соединенных Штатов в сравнении с тем, что мы видели до сих пор. В общем, еще один важный шаг в мировой политике, такой вот, я имею в виду, военной составляющей, сделан. Наблюдаем. Дехто вже, я бачу, називає це ледве не початком Третьої світової війни, зокрема, маючи на увазі цей спільний фронт та Британії, США, Австралії, Бахрейну, Канади, Нідерландів, уряди Данії, Німеччини, Нової Зеландії, Південної Кореї долучилися до цього самого рішення. Ви в тому вбачаєте саме такий розвиток подій чи ні? Нет, я бы про Третью мировую войну я бы вообще не торопился говорить. Третья мировая война – это нечто, ну, в нынешних условиях современных, либо когда можно говорить об этом, либо когда речь идет о прямом столкновении России и стран НАТО, и не только России с той стороны, а скорее даже и Китая в том числе. Вот это было бы уже что-то, что можно было называть Третьей мировой войной. Некоторое расширение боевых действий на Ближнем Востоке, несмотря на то, что боевые действия идут сегодня в самых разных точках земного шара, это всего лишь один шаг в повышении глобальной напряженности, но не более того.
Здесь важно отметить, что какое-то вот существенное расширение, я бы назвал это супер расширением, сугубо в ближневосточных даже рамках, было бы, если бы произошло какое-то прямое столкновение с Ираном. Ну, либо расширение, собственно, войны Израиля с проиранскими силами, в частности, переход войны Израиля с Хизбаллой на качественно новый уровень. В тот момент, когда не произошло ни удара по Ирану с чьей-либо стороны, либо наоборот, инициативного удара со стороны Ирана и далее везде, то это всего лишь такой вот небольшой расширяющийся шажок по расширению. Насколько он будет значимым, мы еще увидим. Ведь у хуситов есть возможность отреагировать разным способом. Они могут продолжать бить по судоходству в Красном море, могут попытаться поразить корабли коалиции, а могут попытаться ударить, например, по Саудовской Аравии, Эмиратам и военным базам США в регионе. Вот если они попытаются расширить свой вот этот вот ареал действий ударами по том, что я перечислил, по тем объектам, здесь можно ожидать и дополнительных шагов со стороны США, и, возможно, даже каких-то шагов в отношении Ирана, но, впрочем, вряд ли военного характера. Умиротворительный подход администрации США в отношении Ирана не изменился, изменится, скорее всего, либо если Иран пойдет на какие-то особые шаги, не свойственные ему до сих пор, либо что-то, знаете, как принято говорить, в лесу сдохнет. В общем, до Третьей мировой войны еще далеко, однако шажок по расширению ближневосточной боевых действий, конечно же, налицо, и, возможно, не только один единственный шажок. Давид, вот вы перечислили ответные меры этих хуситов после удара коалиции. И тут вот возникает вопрос. Мы вообще правильно так проводим такую параллель, когда вот, хуситов сравниваем с иранским ДНР? То есть кто это такие, эти хуситы, и почему они выполняют волю иранского государства и аятолл? Сравнение интересное, но, на мой взгляд, немного далеко идущее. Ведь ДНР — это был практически не то, что полный прокси. ДНР — это была всего лишь фиктивная вывеска для действий России с самого начала. То есть ДНР — это не нечто, что обладало самостоятельными возможностями и принимало самостоятельные серьезные решения. То есть тут мы, ДНР и Россия — это абсолютно одно единое целое. Хуситов все-таки никак нельзя назвать единым целым с Ираном. Ну то тогда тут небольшой ликбез. Хуситы контролируют сегодня территорию Северного Йемена. Фактически раньше же ведь Йемен был разделен на два государства. Йемен на самом деле большая страна с точки зрения площади и десятки миллионов населения. И это этакий местный Афганистан, только даже я бы сказал более значимый по военному потенциалу. Хуситы — это шииты по вероисповеданию, это примерно 30% населения Йемена, однако шииты несколько иного течения, чем, собственно, в Иране. Они издавна противостоят Саудовской Аравии, главному сопернику Ирана на Ближнем Востоке, и, соответственно, будучи единоверцами Ирана и противниками саудовцев, они естественным путем являются союзниками Ирана по религиозным и геополитическим соображениям. Хуситов, боевой лозунг хуситов, причем не боевой лозунг, а даже вообще вот лозунг, можно сказать, это смерть Израилю, смерть Америке, проклятие евреям и да победит ислам. В общем, в этом лозунге многое сказано из того, за что они выступают и почему, хотя евреев в Йемене уже вообще не осталось, один, если я не ошибаюсь, Израиль до Йемена почти в 2000 километрах. Тем не менее, есть идеологическая составляющая солидарности с противниками Израиля и США, близость к Ирану по практическим соображениям и, соответственно, помощь Иранов на протяжении многих лет, когда особенно хуситы воевали с Саудовской коалицией, это началось в 2015 году, Иран переправляет хуситам многочисленные боеприпасы и также возможности эти боеприпасы производить. Мы говорим о беспилотниках, в том числе и «Шахет», печально знаменитым, 136-131, крылатых ракетах, противокорабельных ракетах, баллистических ракетах средней дальности и много чего интересного и вкусного. Это не считая возможностей хуситов собственных, благодаря контрабанде оружия и арсеналам армии Йемена, которые были достаточно обширные. Ну а в плане ракетного потенциала они способны доставать, благодаря иранским системам, очень многие интересные места в регионе, в том числе и до территории Израиля, по которой убили
баллистическими ракетами средней дальности. Впервые в истории мировых войн на дальность более 1500 километров были боевые запуски такого рода ракет. Они перехватывались израильской противоракетной обороной. Израиль очень просили американцы и саудовцы не отвечать во избежание той самой эскалации. Израиль вынужден был этим просьбам, ну или не вынужден, но в любом случае просьбам этим удовлетворить. Но сегодня уже сами американцы и британцы не стерпели. Далее следующий ход и за ними, и за хуситами, и за Ираном. Хитросплетение ближневосточных проблем и союзов, и враждебных отношений никуда не делось. И вы это сейчас наблюдаете воочию. Тоді питання наступне, що буде далі, тому що от ми говорили про те, що там Росія збирає ООН з приводу своєї занепокоєності і так далі, але то одна історія. А інша історія в тому, що ми ж знаємо, що Росія любить збирати навколо себе обіжених на Сполучених Штатів і, в принципі, на гегемонію. Тому питання, як ця історія буде розвиватися далі, на вашу думку? Для России это удобный повод отвлечь от себя внимание и привлечь внимание к якобы агрессивным действиям своих основных геополитических противников. Ради этого делаются соответствующие заявления, созывается Совет Безопасности ООН. Естественно, Россия особой беспокойства на этот счет не испытывает. Это все слова. Россия испытывает радость и оживление, что можно вот так попытаться отвлечь внимание той или иной общественности от действий, в том числе и внутреннего, назовем это, электората, хотя не совсем правильно российскую общественность называть электоратом, потому как выборы там дело особенное. В любом случае, дипломатическую активность России следует ожидать, это для них такой приятнейший повод, а вот какие-то практические действия, скорее всего, нет. А у России не особенно много инструментов влияния вот аж на тот регион. Россия не особенно хочет портить отношения с Саудовской Аравией и Эмиратами. Если с американцами, британцами все понятно, но вот хуситы, ведь они же еще и враги Эмиратов и саудовцев. И здесь нужно тонко действовать. Ну так это мне видится с точки зрения россиян, потому что если хуситы ударят по саудовцам и Эмиратам, то поддержка хуситов открытая будет выглядеть не очень хорошо в плане возможности испортить отношения с саудовцами. Ну, в общем, есть тонкости, есть взаимосвязи, но следует ожидать как минимум дипломатической активности России. А что касается помощи хуситам фактической, ну единственное, теоретически все, кто воюет с Соединенными Штатами хоть как-то, да, могут не то что рассчитывать на российскую помощь, но Россия для России заманчиво как-то вот уколоть врага тем или иным способом. Но здесь хуситы получают помощь от Ирана. С другой же стороны, Россия сама, у самой России нет лишних особо ресурсов сейчас разбрасываться, другим игрокам помогать. Однако и этого нельзя исключать, что по мелочам кто-нибудь кому-нибудь захочет помочь. Пока это только дипломатическая активность. И важно помнить, что России не стоит портить отношения с арабскими игроками, которые являются врагами хуситов, и поэтому не переходить некоторые границы тоже. Давиде, ну складається такий пасьянс, що от ця війна, цей обстріл, він вкотре підтверджує, що ми знаходимося в одному військовому блоці, він, можливо, не сформульований так якось документально, але тим не менше, у нас спільні вороги, або частково спільні вороги, ну, як мені здається, точно спільні цінності. От в цій ситуації між Ізраїлем і Україною можуть бути якісь більш тісні стосунки в військово-технічній сфері? Чи все ж таки у вас своя війна, а у нас відповідно своя? Тут і то, що ви сказали, і в самом деле имеется. Общі моменти дуже даже имеются і наблюдаються. Более того, даже когда нельзя вот некую прямую связь провести, есть вот это общее понимание, и, кстати, у нас об этом говорили не раз, особенно часто после, я имею в виду, говорили те, кто принимает решения, и те, кто освещает события, в том числе после событий 7 октября. Вот некое большее понимание того, что есть не одна сторона, хотя интересы, безусловно, разные, и некоторые вопросы соприкасаются, некоторые есть, это понимание есть. И в какой-то степени, на каком-то этапе оно может вылиться, и, возможно, даже потихоньку уже выливается сейчас, в
то или иное упрочнение отношений. То есть общее понимание, кто где на какой стороне, безусловно, присутствует, и оно, это понимание, назовем это так, обостряется, в том числе и среди тех, кто имеет отношение к принятию решений. Да что там говорить, Украине, давайте вот просто возьмем Украину. Кто в Украине, ну ладно, нападение России, все понятно, хотя некоторые даже после 2014 года не совсем воспринимали ситуацию такой, как она есть, но кто в Украине мог подумать, что такие страны, как Иран и Северная Корея, даже еще недавно, еще пару лет назад буквально, уже когда война началась, станут серьезной проблемой в сфере безопасности для Украины. Проблемой не абстрактной, а проблемой реальной, которая в буквальном смысле убивает украинцев. А сегодня же ведь это так. А Иран, и Иран в первую очередь, а Северная Корея не в первую, но уже более полувека являются реальными проблемами для Израиля вот еще большей степени, чем для Украины. Вот вам примеры взаимосвязи, причем достаточно очевидные, и примеров еще хватает. Так что события будут развиваться, и в том числе, когда страны чувствуют ту или иную общность, это подталкивает к сближению, несмотря на те или иные препятствия, которые тоже имеют практический характер. А препятствия, например, в том числе и для Израиля, это то, что опасения перехода не в военно-техническом сотрудничестве Ирана и России некой красной черты. То есть боязнь навредить России так, что она перейдет некую красную черту во всем, что касается передачи технологий или вооружения Ирану. Этот фактор всегда присутствует в израильской политике, но всегда стороны взвешивают за и против. И понимание, когда события реально происходят, происходит то или иное понимание их значимости, кто против кого, кто за. В общем, мир не стоит на своем месте, естественно, отношения между странами тоже. Я би спитала, звісно, чи бачите ви десь, чи проводите паралелі того, що ще вчора Британія бомбила хуситів, а сьогодні Річі Сунак знаходиться в Україні, але я думаю, що відповіді на це питання ви мені точно не дасте. Я не могу вам точно дать это, естественно, ответ на этот вопрос. Важно понимать, удар по хуситам созревал все последние дни и недели. Ну а то, что британский премьер, тот или другой, посещают Украину и является Британия один из главных, а по сути на западной, в западном мире главный союзник Украины, это не новость. И это всего лишь та самая, еще одно звено в той цепочке развития событий, которое мы наблюдаем, и той самой общности событий и каких-то общих закономерностей, о которых мы с вами говорим. Пане Давіде, ми раді вас бачити в нашому ефірі і дякуємо вам за те, що долучилися, і дякуємо вам за коментарі, і до наступних зустрічей говоримо. Всього найкращого і спокійного, і тихого вечора. Дякую вам також. І нагадаю, що з нами на зв'язку був Давід Шарп, військовий глядач. Разом з нами розбиралися з хуситами тут в нашому ефірі. Тим не менше, чому я спитала знову ж таки за Британію, тому що Річі Сунак наразі знаходиться в Верховній Раді України, де його, звісно, зустріли оплесками. Але там були сказані дуже важливі слова, як на мене, зокрема про те, що ми допоможемо вам перемогти у війні. І найкращий варіант – це допомогти розвитку вашої військової промисловості, сказав Сунак. Ще важливі заяви, які пролунали, не Україна сильніше потребує НАТО, а НАТО потребує України. Наша угода передбачає, що вам не доведеться просити або вмовляти Великобританію про допомогу. І ми не можемо і не відступатимемо, і покажемо, що наші вороги помилялися. Наші вороги. Якщо ти дозволиш, Катя, я зроблю ще одне повідомлення. Раптово до столиці приїхала спецпредставниця Сполучених Штатів з питань економічного відновлення України. Пані Пріцкер. Це таке враження говорить про те, що багато держав і представників цих держав не сумніваються в тому, що Україна була, є і буде. І ми в тому не маємо права сумніватися, тому що на нас дивиться весь світ. Дякую вам, що ці дві години провели в нашій компанії. Традиційно наостанок говоримо вам «Слава Україні!» Кать, героям слава! І смерть тим клятим нашим ворогам! Всім. Побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.